Російські партизани разом із ічкерійцями звільнили нову територію в Росії. Партизани відверто показують, як брешуть пропагандистські Z-канали, а бійці РДК звернулися до Путіна. Вимагають, цитую, «припинити цирк і дати можливість цивільним евакуюватися з території Білгородської та Курської областей». Що ж, про все це докладно розкажу вам я у новому відео від «Фабрики новин». Мене звати Наталія Мартинюк. Усім привіт! Легіон «Свобода Росії» заявив про взяття під контроль нового населеного пункту. Це населений пункт Горківський Білгородській області. Партизани опублікували відео та заявили, що в цій операції брали участь ічкерійські підрозділи. Разом вони зайшли на територію поселення і взяли під контроль будівлю місцевої адміністрації. А напередодні бійці натякали про вдалу спецоперацію. У своєму телеграм-каналі опублікували такий допис. Цитую. «Ранок починається не з кави, а зі звільнених територій. Передаємо привіт з дому». Кінець цитати. Є також нові полонені серед російських військових. Легіон опублікував фото, де можна нарахувати щонайменше 3 російських окупантів. У Собірському батальйоні також підтвердили інформацію про співпрацю з чеченськими бойовиками. Сьогодні вранці опублікували ось це фото та згадали про добровольців із Чеченської республіки Ічкерія. В руках у партизанів табличка адміністрації Горківського. Чоловіки у формі також стоять на російському триколорі, який, ймовірно, зняли з фасаду будівлі. Днями голова уряду в екзелі, генерал Чеченської республіки Ічкерія Ахмед Закаєв підтвердив, в Україні дійсно створюються ічкерійські батальйони для звільнення території РФ. Пропоную послухати. Це, в общем-то, вже давно не секрет. З 22-го року у нас підписано соглашення між відомствами Міністерства оборони України і Міністерства оборони Чеченської Республіки Ічкерія о формуванні чеченських батальйонів підрозділення. І в цьому соглашенні у нас определено кількість до бригади, які можуть бути сформовані і сформовані іменно знаходясь на території України. В последующем у нас по окончании, по завершению войны в Украине, то есть победы и военного поражения России в Украине, что это батальоны и подразделения могут и будут передислоцированы на территорию Чеченской Республики Ичкерия. Когда мы говорим о деоккупации нашей страны, в первую очередь речь идет о том, что мы должны выдержать и выстоять и одержать победу над русистами, именно находясь здесь, в Украине. И когда наши подразделения начнут передислоцироваться на территорию Чеченской Республики Ичкерия, в принципе, у России уже не будет возможности каким-то образом цепляться за Чечню. Російський добровольчий корпус спростував заяви путінської влади про те, що нібито їхні підрозділи вдалося витіснити з Білгородської області. Партизанські загони показали відео, як в районі села Козинка на Білгородщині танк армії РФ рівняє із землею будинки цивільних з метою знищити повстанців. А ось це російська авіація бомбить цивільну інфраструктуру на території України у Сумській області біля кордону. Так виглядає знищена школа в Ріжівці. Її розгромили з метою нібито знищити російських повстанців. Ось що написали в Легіоні «Свобода Росії». Цитую. Вже зараз путінські війська починають виправдовувати себе на Z-каналах, що там нібито перебували легіонери. Але повідомляємо, за бажання завдати ефективного удару по підрозділах Легіону «Свобода Росії», російській авіації слід шукати мети ближче до села Попово-Лежачі. Чекаємо на чергові доповіді Конашенкова про 100 500 вбитих іноземних найманців. Кінець цитати. Російські військові розташовують ракети прямо біля житлових будинків у Білгородській області. Перехоплену аудіорозмову теж опублікували партизани. Прошу послухати. Алло. Чого? Це бабадуся сказала, що у вас там в огороді ракети стоять. Не стріляли ще? Стріляли? Хата трясеться? Ліля говорила, коли тоді в маї стріляли, так що там тряслось? У них на водопаді стоїть. В общем, і в огороді стоїть, да? Тим часом український глава розвідки Кирило Буданов заявив про намір допомогти російським повстанцям. Цитую. Вони допомагають нам із першого дня подій від 24 лютого 2022 року. Воюють вони досить непогано. Вони були у багатьох гарячих точках в Україні. Ми спробуємо допомогти їм у міру наших можливостей. Кінець цитати. Нагадаю, напередодні бійці РДК звернулися до Путіна із вимогою розпочати евакуацію у Білгородській області та переговори з російськими повстанцями. Поставлена тобою адміністрація, несмотря на неоднократні наші призови, препятствує евакуації гражданського населення. В связи с этим, исключительно из-за твоих амбиций, продолжают страдать и гибнуть мирные люди. Мы призываем тебя прекратить этот цирк,
подумать о судьбах ни в чем не повинных росіян і розрішити евакуацію гражданських із зони бойових дій. То чи розпочнеться евакуація? Як гадаєте ви, наші глядачі? Пишіть у коментарях всі думки стосовно почутого та побаченого. Також ставте лайк під цим відео і підписуйтесь на Фабрику новин. До зустрічі!